Мій старший син загинув, а молодший на той час ще був у полоні росіян. І я забрала урну з прахом сина додому. І так я прожила поряд зі своїм сином в кімнаті недовго, бо моя психіка, вона була не готова до того. Цими словами пані Неля, матір загиблого Маріуполя азовця, почала розповідати про те, як зрештою рідні вмовили її поховати сина на одному із цивільних кладовищ. Але досі тисячі урн з прахом загиблих бійців сім'ї місяцями зберігають простісінько в своїх квартирах та будинках. Направду, кожен залишається сам за себе. І вбита горем матір вимушена вишуковувати і вимолювати на битком забитих кладовищах клаптик землі для поховання свого сина, при тому, що він віддав життя за українську землю. Але в травні цього року Верховна Рада дала цим родинам чіткий обнадійливий сигнал. Народні депутати проголосували за проєкти зі створення Національного військового кладовища у межах Києва. Міністр культури Каченко, міністр у справах ветеранів Юлія Лапутіна анонсували ділянку в Биківні як найкращий варіант з усіх можливих. Якщо родини її погодять, то дуже швидко, прямо завтра почнуться роботи. І перші поховання будуть можливі вже в цьому році восени. Матері зізнаються, облаштування вздовж Броварського шосе схвально прийняли не всі. Адже альтернативою була ділянка в урочищі Лиса-гора, центр столиці, що дало б змогу якомога більшій кількості людей вшанувати звитягу воїнів. Утім, обіцянка, що роботи зі зведення розпочнуть негайно, стала беззаперечним аргументом. Тож родини зрештою згодились, що кладовища розіб'ють по сусідству з іншим історичним місцем – Національним історико-меморіальним заповідником «Биківнянські могили». Що ми маємо на сьогодні? Нічого. Будівництво не почалось, закон не підписаний президентом. Відповіді на наші листи, останній лист був 16 червня відправлений і зареєстрований в Офісі президента, відповіді ми так і не отримали. Ба більше, як згодом дізнались матері загиблих українських військових, будувати у Биківні вже ніхто не збирається. Причин такого рішення спершу не назвали. Натомість на початку серпня Міністерство у справах ветеранів запропонувало родинам героїв обрати вже іншу ділянку під військове кладовище за межами Києва вздовж Одеської траси. Навіть знайшли аргумент – територія під Києвом буцімто більша. Проте це не так, кажуть родини азовців. Биківнянське урочище – це більше як 250 гектарів державних земель, з яких наразі освоїли тільки 5. Тобто можливості є. І аргумент, що там мала ділянка, він нікчемний. Багато там було громадських організацій, здається, 6 громадських організацій для презентації нової земельної ділянки. Всі громадські об'єднання висловились проти нової земельної ділянки на південному кладовищі, біля південного кладовища, але це не завадило. Мінветеранів вже анонсувало проведення громадських обговорень щодо облаштування під Києвом. Визначитись із цим питанням мають до Дня незалежності – 24 серпня. Тим часом матері загиблих воїнів намагаються привернути увагу до биківнянського проєкту, аби саме там влада облаштувала військовий цвинтар, який було обіцяно і погоджено навесні цьогоріч. Жінки підписали і скерували до президента України звернення з проханням все ж поставити свій підпис під прийнятим парламентом законом номер 9240. Анастасія Литвин, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».